Цього року «Укрінформу» виповнилося 105 років, і нас багато хто привітав з цією датою, але от такого привітання, як від Ігоря Ткаченка, який загалом доволі небагатослівний, у нас ще не було. Він підняв прапор «Укрінформу» на вершину, над вершиною Етни, найбільшого діючого вулкана в Європі. І цікаво, що Ігор розповів, що учасники експедиції, з якими він йшов, здивувалися. Вони вважали, що це комерційна акція. А він сказав, що він розгорнув цей прапор з поваги до колективу, в якому він працює, до агентства, в якому він працює. І це такий символічний жест, який означає, що «Укрінформ» піднявся ще на одну вершину в своїй історії. Я десь думав, що зробити такого незвичайного для «Укрінформу», щоб побачив весь світ. І, мабуть, я вирішив, що прапор «Укрінформу» на Етні – це дуже почесна така місія. І я зробив